У ліцеї «Просперітас» відбувся щорічний захист науково-дослідницьких робіт серед учнів 11 класів. Цьогоріч свої дослідження на різнопланові теми продемонстрували три учениці ліцею. Дітям дається можливість відчути, що таке науково-дослідницька робота, курсові роботи і так далі. Тобто це певна підготовка до студентського життя. Крім того, для нас це важливо, тому що ми бачимо певний зріз знань, певний зріз розуміння дітей і певне таке відчуття того, що діти готові йти далі в студентське життя. Кожен учень обирає тему індивідуально. Директорка ліцею Олена Бритова розповідає, жодного разу теми, які обирали учні, не повторювалися. І ще одна традиційна особливість – свої наукові роботи учні захищають англійською мовою. They understood that it's important to follow in even Ukrainian content or not Russian, but international, some abroad music. Можливо, певною мірою це буде пов'язано з їх майбутнім професійним зростанням. Можливо, це просто якесь захоплення, яке потім на все життя залишиться. А можливо, просто певний досвід, як робиться робота, яка має теоретичну частину і практичну. Валерія Пархоменко обрала тему розвитку українського сучасного мистецтва у Сумах. Ми її не віддамо ні за що й нікому, бо нема ріднішого від нашого. Як на мене, це дуже важливо, і зараз про це дуже мало говорять, про важливість осучаснення нашого взагалі мистецтва і в нашому місті, тому це було нескладно обрати тему. Я обійшла дуже багато людей, брала в них інтерв'ю, дуже багато всього було зроблено, і це було дуже довго. До захисту наукових робіт школярі готувалися із викладачами. Кожен обирав свого наукового керівника. Валерії допомагав заступник директора ліцею з виховної роботи Володимир Луговий. Ця тема також мені доволі близька, тому що моє життя також пов'язане з музикою, так чи інакше. Тому для мене це була дуже дотична тема, і в певному симбіозі такому, коли вона формувала тему англійською, я відповідно намагався допомогти в практичній частині, намагався допомогти якимись підказками. Діана Твердоус вирішила розкрити тему волонтерства. Волонтерський рух в Україні, говорить дівчина, отримав новий подих після початку повномасштабного вторгнення. І аби більш глибоко зануритися в тему і дослідити її зсередини, Діана і сама долучилася до лав волонтерів. Volunteers in Ukraine make a significant contribution in evacuation people from combat zones. Я просто знайшла таку можливість, що можна доєднатися до благодійної акції, і також ми разом із класом вирішили заїздити у притулок та допомогти песикам. Я дуже зацікавлена в цій роботі, і мені дуже сподобалось саме пробувати себе в цьому. Ліцеїстка Марія Білоусова у майбутньому планує стати стилістом. І саме це, говорить, вплинуло на вибір теми її дослідження – дизайн. Під час захисту роботи школярка продемонструвала образ, який підібрала для дівчат на теплу погоду. Political sentiments and simply celebrates because the fashion industry has a global impact. Це потрібно спочатку написати на українській мові, потім перекласти це на англійську мову, зробити презентацію, додати якусь анімацію, зробити якусь придумати практичну частину. Чергово підкреслює саме рівень знань учнів ліцею Prosperitas, рівень знання англійської мови, що є надзвичайно важливим в актуальних подіях, в актуальних реаліях. І крім того, підкреслює те, що учні ліцею Prosperitas цікавляться саме суспільно важливими темами. Тобто не якимись загальними чи якимось такими далекими від нас, а темами, які дуже близькі серцю кожного українця і кожного сумчанина в першу чергу. Захист наукових робіт для 11-класників, говорять у ліцеї, це можливість підготуватися до більш дорослого студентського життя і в чергове вдосконалити свої навички володіння англійською. Мені захотілося вивчити англійську мову. Welcome! Дуже-дуже приємно, що на такому рівні ви даєте можливість нашим дітям зрозуміти, як це. Гідне покоління країни, яка таким тяжким шляхом виборює свою незалежність і своє майбутнє. Ви майбутнє. Самі ж ліцеїсти додають, рівень знання іноземної мови дозволяє почуватися досить вільно під час захисту. Англійською це було нескладно. Думаю, складніше було б українською захищати. Цей досвід однозначно був дуже корисним, оскільки я спробувала
І тепер я знаю, що це не так страшно, як ми вважаємо. Традицію проводити публічний захист наукових робіт у закладі зберігають уже восьмий рік поспіль. Новини СТС.